Голосу русину Подкарпаття. Образ сільського учителя Фурня збурював, хоч би по той причині, що є ним сам, сільським учителем, тому добре знав суть приказки. Учитель – це тот стовп, об котрийся у селі обопре кожний. Десь так воно і є. Або з другого боку, то вчителі, котрі суть не нефайними педагогами, або високоморальними людьми, мають честь. До таких се односить на низ уже учитель-пензіяж Володимир Данканич. Володимир Іванович родився в селі Туриця в сім'ї геолога. Дідо пройшов концтабору ГУЛАГа, а баба збирала цілющі трави. Це й стало причиною вибору ним професії – біолог. Правда, майпузно вивчився ще на географа. Уроки Фурт вів лем по-русинськи, бо так го ліпше розуміють школаші. Володимир Данканич, окрім того, що вчив дітей, складав казки, стихи, писав співанки. Надниз наш герой має честь від людей, між котрими жиє, сам чистує других. На кожний день рождення до нього незмінно приходять випускники. За кожного з них у учителя болить серце. Так, коли на війні з Росією загиб бувший школаш Мешко Валентин, то вчитель в'єдно з бувшою ученицею Іриною Бойко складе співанку «Ой у гаю під вербою». Слухайте голосу русину Подкарпаття. Володимиру Івановичу, добрий день. Добрий день. Будьте добрі, розкажіть дещо за себе. Ну що, народився 65 років тому назад, в 60-му році, 30 січня, у селові Туриця. Отець мій інтелігент, він геолог сам. Мали ми квартиру у Берегові, там ходили ми, але мати моя не робила, були б сам робив, вона була така домохозяйка, мали ми там грядку в Берегові на проспекті Геологу, там є такі двохетажні були дома. Мене брали до Кліня, там хлопці не побили, я там казав, що я більше туди не прийду. І мене лишали вдома, були, баба моя збирала листя в Цолені, то у нас є таке урочище Цолен. І я ходив із нього туди, вона мені вказувала грибики, що у року 5 я вже і ламаю руки, із пожарної лазивом упав, красно 2 руки, а так він брав. Було. Далі вже мені не треба було вказувати грибики, я вже сам глядав на цілий гуштак у 5 років, я йшов із ліса, повний кошар грибом назбирав, і я коли ввідів вже, йой-йой, Володьку, ти сюди йшов, та матері їм казав, мамо, позирайся, які гриби. Я навіть не думав, що мене глядати будуть. А дуже красно малював. Я швидко малював і пам'ятав, після початкової школи, то було у 5 класі, мене вже відправили малювати в район. Ну і там був Антон Борисович, голова був комісії такої, каже, ну і третє, каже, ну таке завдання, третє завдання – то вільна тема. Ну а я це попросив, то можу малювати, то швидко, що хочу малювати. А він каже, все, каже, що хочеш, то, каже, можеш малювати. Я знаєте, що намалював? Я намалював Леніна. Я не підписав, я красно намалював. І слухайте, вони спознали, що то Ленін. Я в понеділок прийшов до школи, я думав, що мене будуть хвалити, що я то Леніна чоловік намалював. Боже, моя вчителька мене підняла красно і мені почала говорити, та ти розумієш, Леніна то художник, але можуть, і то не кожен може малювати. А ти вирішився намалювати Леніна, та то політично, і то. Мені вспомнили, що і дідо в тюрмі був. І одна дівчинка прийшла, каже, а в нього дідо як, а ще й в тюрмі, каже, був.
І мені от більше мене нігде не Після того стали малювати. нігде до школи нігде я не малював. А я знав дуже красно намалювати. Ну, коротше, не будемо говорити про діда. А за що діду? Він був у тюрмі, він був грамотний, він мав коні. До речі, Михайло Томчаній. То ви сте знали, то про нього. Ай, то я Володя Петрічку, і там є Петрічко. І є, і мали з мій кривулю, і все. То він тут писав то. Я вже зрозумів, що він із моїх там писав то. Бо ми Петрічки в швидкі. Тепер лишився в Туриці ще Василь Петрічку, я Володя Петрічку. Ну, та хочу вам повісти, моя мати, то було в 45-му році, то коли фронта переходила сюди, а дідо робив у Лумшорах, він там робив. А мати мені розказувала була, як вона із матір'ю, каже, ми босик, вже вода була, вже ледяна вода була, ми, каже, райбали. Ай, прийшли, а каже, а у нас, колись ми прийшли, думаю, закрита хижа, нас не пущають, а ми собі, каже, із бабу, чого, каже, не пущають? Та бо діда, каже, забрали. Ну, а чому забрали? Бо то маніфест писали, знаєте, після того був маніфест. А дідо, він був, ну, вони організували сільпо там із Перечинським, єдним то організували. Та він привик перевіряти, що написано, а люди були неграмотні. А там кажуть, давай, Михайле, каже, тому діду Михайло, Михайле, давай, каже, підписуйся, каже, будеш мати цукор. На цукор ся підписуй. А він так прочитав, а там про від'єднання Закарпаття від Чехословакії і передачі Радянському Союзу. Там то він написав. І доста йому було то прочитати. Вже каже, йой, каже, слухайте, тут зовсім, каже, про цукор не є, ніч. Тут зовсім про другий. І йому уповномочений, то вже руський був. Коротше, там і записали. Антирадянська агітація. Ну, а одна жона ще приходила до нас із сільради. Там дуже це замерзло, та пішла прямо до нас, бо баба була в 20-ці, вона була така побожна, дідо Ідяк був, краснота, вона прийшла і тут вона свідчила, заставили її свідчити, вже діду її агітував. Вона їм прийшла просто так. І діда в Варош забрали, навіть не повіли матері, вже коли буде суд. Єден він повів, вже буде суд, і вона прийшла дідалем, каже, я так дідалем увіділа, він, каже, мені помахав, і його, каже, з Варош, навіть не пустили його до хижі, до того. Із Лумшур у Варош далі суд був, і так от його. Но прокурор йому дав не 25 років, як тот уповномочений просив, а дав йому 10 років. І він пробув там у комі АССР від 45-го до 53-го, доки не вмер Сталін. І так Бога не пустили, але він там писарем був, він був грамотний і знав мадярську мову. Він там навіть переводчик був у тюрмі, то мені вже Вуйко тут розказував. А відбивалося то потім на вашому няньку, на вас колись? То як це відбивало? То, що коли художник був, там мені повіли, що... А там не було десь анкети, коли писали? Ні, я вам повім, мати, як розказувала, коли діда забрали були, та тот уповномочений, а вона мала 9 років. Каже, закрив я, каже, на сільраді, каже, і каже, так п'ящав надо мною, каже, був, каже, бандитко, щобися підписала, щобися відказала від буця. Каже, Василь, той, брат мій Вуйко, він менший був, він десь 5 років мав, тоді і теж, і дітвака просили, а він, каже, це придурив, то я йому повіла, що він писати не знає. А ми, каже, напишемо, а ти це підпишеш. Ні, то не відказалися від буття ніч. Не мати, не Василь. А чому обрали професію біолога? Чому пішли вчитися на біологію? А тому, що моя баба збирала зілля. І я з нього дуже много збирав зілля. Я знав просто, яка там трава, вона мене ніде не лічила. Я перший раз достав укол, коли йшов в армію, під лопатку мені дали. Та в мене 40 градусів, я там упав в обморок.
мене 40 градусів температура, хлопці наші були спокійно, на другий день прийшли до школи, а я 2 дні лежав як хрест. Мене вшитки, знаєте, от сверблячки, як мене дідо лічив. У нас така, що Пасху, такий шпаргет був великий. Та наклав здолу, наклав дошки, робив, як коли Пасху, нагрів нагрів пець, поклав, закрив, лимбом дихав, такий, як парну мені зробив. І сверблячки пропали. А з бабою я ходив постійно, там на зілля, Боже. Ви б знали на Подові, там такі аромати були, там самою швидкою було у зіллю тому. Саме пам'ятав, самий дорогий був той порошок лікоподів. То є такий, плавон було видно, лікоподіум палаватум. По-латинськи, та ликоподій це називали, де робили. Та я вже тоді по-латинськи знав практично. В Ужгородському університеті вчили. Я першу освіту мав біолог, і робив він дипломну писав у Фодора Степана Степановича, то професор був такий. По полонині руну і по посадкам, по дерев'ю. Ганя моя, вона теж писала в нього, але на 3 роки скорше, бо я в армії був. Хоч молодша від мене, але вона скорше поступила після школи, а я після школи ще в армії був, а там після армії вже поступав. Коли ви вернули, ви пішли робити наразу ремету біологом? Ні, коли я вернув з армії, я поступив на вечірній Красно. Понятно. І робив їм у архітектурі городської геодезістом, бо я у тому був геодезіст, оператор геодезіст. Туди, чертежник, мене взяли в городську архітектуру. Далі я мусив вже по професії бути, бо у нас біолог-хімік, я на ботхімії, там їм грав футбол. І кончив, і мене забрав Кушта, от що ви його знаєте, із Плоского. Просто нагло я забрав, я там мав бути начальником цеху. Він мені каже, яку там маєш? Я мав 250 рублів, кажу, як станочник на банках він був тому. А ще, кажу, лічно мною, я ще 25 рублів мав. Він каже, я тобі, каже, дам, але то будеш вдома. Коротше, я поміняв ботхімію на вчителя. Спочатку на групі, мало мені дав уроку своїх, бо він вів географію. У нас ще географічного факультету не було в університеті. А далі каже, Володьку, ти каже, пойди, каже, поступи у Луцьк, там є то. І я на 3-й курс, мене взяли одразу, бо я вже з Нового світу був. І за 3 роки я кончив ще імені Лесі Українки педінститут. Іду став географа. І от тоді робив на тому. І географію ставили. А ще вам хочу повісти про ту квочку, яку я знайшов. Я дідові просив, я кульком мав руку. Я не знав, може, ще до Туриці ходив, може 6-7 клас. І нам бучка дали, такого зрізали були, та дідо в поток спустили, того бучка. А дідо колуном таким, розрубував, а я із потока носив на путь. Там колов? Дідо колов, і я поносив у швидкою. І я попросився, діду, а мені казали, що росте росте квочка така, як шафіль. Знаєте, що таке шафіль? Тазик такий величезний, вже там солонину кладуть, є, каже, і я знав. Завтра буде неділя, каже, я тебе поведу. А баба, що дітвака береш у ліс, каже, той дітвак сам виносив у швидкі шайти, я йому пообіцяв, і він мені вказав, де то так квочка. Але там вже такої великої, з метровою діаметром було болото, вже згнита була квочка. Я то місто запомнив був, і я знайшов ту квочку після армії. Лем, коли вже Українася вже стала, то в якому? В 90-му році. Я увидів ту і здалеку, то було такої високої, з метрової, з пудра метрової ширині, але такі великі, з 10 центові грибики були на тому. Я думав, оп'ять їм запоздив, але я так погладив, а то як губа була. Я спотів, як я то понесу. Я її розламав красно,
в одному сітку мав таку велику, в другому сітку наладив із свої сорочки, і гатіжак у мене був великий, бо я з гатіжаком ходжу. 2 куски в одну сітку, 2 в другу сорочку, і 4 куски у мене в гатіжакові були. Я знав, що до ремен не дойду, я се спустив на турицю. 11 кіл зважила, но то гриб баран. То є такий, бо є трутовик розгалужений, є гриб баран. Доки я доходив дому, я придумав казку про учительську корову. Коли ж її несли, Коли м'юз то було воно практично за 2 години, я придумав ту казку. А дома взяв і то розписав красно. То, значить, казка називається про учительську корову. Значить, то із прологом, епілогом і в 2 частях. То наполовину по-українськи, наполовину по-русинськи. Ну, як це вийде. Ну, такий, пролог такий, передмова. Ну, зустрілися 2 корови. Панська і півпанська, учительська. То та півпанська. Каже, то та панська корова, каже, слухай, щось ти, каже, дуже худа, щось ти, каже, така квола, каже, може хвора, може ти дачі треба помочи, може не їж. А то та учительська корова каже, слухай, ти мені нічим не можеш помочи, бо я коза. Ну і так все розійшли, то така була. То притча така була. Ну і тепер частина перша. Ферма накрилася, корови лишилися, колхоз окраїна, чека хазяїна. Годі тісатись, пора розбиратись, ремонтувати, це до чорта взривати, це може пропити. Ні, поділити. Кому до верха, кому на півпальця, то верха, а не курка і яйця. Давай побавимося в спеціалізацію, давай придумаємо приватизацію. Згідно закону, согласно квитанції, согласно канонам читавих націй, пудлову спробу бути не може, бо то худоба, бо боронь Боже. Ні, не може, бо согласно списку, достане кожний точно по писку. Кілько голов читайте коров, тільки на них нових хазів. Збіглися люди, судячи як, ту і учитель, і пан, і жебрак, і гад дамий, і простак, і леда, що наперебуй, або вибрати краще. Першу за роги їмив полісмен, другу за ноги їмив бізнесмен. За ними вони леда, що впоралося, а жебраку і мені що досталося. Бо той одноногий лягатися не може, а ти педагог і лягатися не може. У пана в руках не корова гора, в туриці на днях їй кричали ура. Хвостом замахнеш аж свище, там роги, там ноги, цiciще. У мене така, як і в пана. Дарма ж була про Івана. І роги, і звізда на параду, і цицьки, які попицяти ззаду. І пан похвалив худобину, казав, що її у машину ліпше покласти і повезти, бо пішо може не довезти. І дав мені пан пораду. Пораду дав мені раду. Посписував мене сокласником. Ну, а тепер промишляє власником. За роги хапай і у стайню, не позирай на окраїну. Худобу до двору, зерно в комору, зелені в кишені, що впала до жмені. Здаремним, ага, точно так же, і не інакше. А як же? Частина друга. Пішов він косити тридцячку. Напав він на коровлячку. Побзерав він, гоя-гоя, то пасла точно не моя. Чого не засисло серце, бо пасла панська, бо веце. Чого так панова може, а в моїй не похоже? Чого у панської купа ого, а в вчительської лем оного? Ці моя не тої масти, ці не жену їй пасти, ці не давую їй пити, ці може забув здоліти. Та ні, все як у пана, але у пана сметана, а в мене лем пропецяти. А в нього ще й продати, а в нього ще й доходи. І теля із тої породи, і м'ясо треба лічильник. Газму і стає в холодильник. І то лем на якусь годину, і то на якусь годину, бо фітькнути треба сусіду на свіжину кобіду, ще не забути маму, доці в вуз до бабу, синку, бо хоче теж, жоні і тищі може, та й мені до чарки не захиблять жумарки. Панизме цілі сутки, аж 2-3 ні, побудки. Епілог.
занюзим до стайни отави, і мало зо сміху не впав. Регочу в бучах аж сльози, бо в мене у стайні кози. А я все думав, коровча, забрала би тебе повча, кить у учителя в стайні лим козові з окраїни. І ту мені моя міла хоч раз розумно й повіла. Іван, ти хоч папір маєш, пувпан, а газет не читаєш. Прикинь, на яку ходубину тобі наділили з Мінфіну. Читав, що в Україні, ага, оту, в Кабміні, цитата, корову й газету не можна вчителям по бюджету. От така казка. Слухайте голосну русину Подкарпаття. У своїй школьній практиці яку бесіду ви основали? Як ви говорили по-українськи, це може по-русинськи. По мною вчителі, я знав по селах, по дітям було легше розуміти, говорять на материнській бесіді. Мене навчив отець, я знаєте, був раз в Молодій гвардії. Я був кореспондент із школам писав, там мені із Радянського село така була газета, і мені дали безплатну путівку на то більше як на місяць у Молоду гвардію. І я там говорив, ну там я перше місто взяв по віршові, но вірш я написав прямо там, по руській мові, на руській мові, бо там все-таки говорили практично по-руськи були. Ну, а ми говорили між собою по-українськи. І я так, я прийшов до дому, і я почав говорити чисто українську мову. А мій отець, а так, коли я брав з того, бо прийшли, він я чекав на автобусі, дітварці, бо вже останньому автобусі я привез до Мука із Вароша. Та я із ним говорив по-українськи, а він мені просто казав, ти щось, так, не красно, каже. Ти, каже, знай, то Шевченко казав, чужому навчайся і свого не цурайся. І от тоді я вже не говорив вже чисто по-українськи, по-слову. По-слову, по-нашому. І в школі теж вчив, просто на нашій мові, бо знав вже, прийшла до нас, була одна вчителька, дуже файна, ми її дуже любили, і заставляла нас говорити у школі ще по-українськи. Я пам'ятав, казав, облак, капура, вона каже, фу, як не красно, капура, то хміртка має бути, ворота, вікно. Ну, а я якось не файно було, коли він відповідав. Я почав переводити на українську мову, не говорив їм просто так. Я би спокійно і починаюся загакувати. Ну, а коли то мій отець сказав, що говори по-своєму, ну, то я вже і в школі красненько прийшов у школі і почав говорити із дітьми по-своєму. По географії, по біології, ну, і мене діти розуміли. Но мало вийшло не файно, коли були відкриті уроки. Там була ціла комісія, вони казали, ну, все, хорошо, каже, діти знали, ну, ти, каже, файно говорив, ну, каже, я не маєш хибу. То було 1000 разів. Ти говориш по-русинськи. А я кажу, а я по якому мав говорити? А вони кажуть, та як, по-українськи? То українська школа. А я їм казав, ви почитайте, кажу, статтю, бо є красно закон про освіту. І там написано, уроки на Україні проводяться на рідній мові. А в нас рідна мова яка? В Україні, ні, я кажу, рідна мова – це то та, яку людина думає. Прочитайте, кажу, Грушевського. І всім їм то говорю. Но я по-своєму, кажу, а на українській мові теж можемо на уроці. То урок української мови – це урок української мови. От там ви говоріть по-українськи. А я на географії, на біології, я буду говорити по-нашому. Та циган може говорити по-циганськи, він захищений Конституцією, на рідній мові. А я кажу, русин, я не захищений. Такі мали стички. Ну, не доходив нічим, але я ніде не переходив на то. Мене діти розуміли. Все. Я знав, що любили вас, бо чув, що ще й тепер на кожний ваш день народження приходять ваші
в бувші класи до вас? Ой, та вони приходять із сопілками, вони знають, що в мене вдома є 3 гітари, вони прийдуть, ми знаємо і співати. Я був музичний керівник у нашій агітбригаді, була агітбригада «Доброта». Перше і друге місто ми займали в області, і 2 рази були, раз у Києві були, а другий раз у Миргороді були. Володимир Івановичу, я чув, що ви є таким настоящим фанатом нашої флори карпатської. Ви любите дуже дерева, любите рослинність, можете про них говорити цілими годинами. Можу. Можете. Про то можу, от про то можу. Розкажіть дещо такое інтересне от іменно про наші дерева, тому що вроді би знаємо щось, а в той же самий час, коли приходиться щось говорити про карпатські дерева, можемо повісти місяць. Ну, у нас у селові є саме велике дерево, то є липа. Я вам ще кажу, дуже файно позирати на нього. Воно має приблизно коло 45-50 метрів. Ми міряли, А кулько руку має? воно має руку на 70-80 років воно має. Ну, от тоді липову алею у психоневроінтернаті вирізали, а то та липа це зостала, то на села. А в окраїнності села, там на урочище Дугласія є Дугласки. Латинська назва спочатку була Дугласія віридіс, Дугласія зелена, а потім він думав, що то цуга, той Дуглас, який знайшов їх. Це в Північній Америці, тому що вони мали понад 100 метрів висоту. Коли взяли генетичний аналіз, то виявилося, що він знайшов новий вид, то зовсім не цуга. Ну, спочатку, як я казав, назвали її Дугласію, а як генетичний аналіз зробили, що то зовсім нове дерево, та одержала сучасну назву. Псевдоцуга таксифолія, псевдоцуга тисолиста, або Дугласія зелена, або Дугласія тисолиста, от то дерево таке є. Так от єдне дерево зрізали були, діаметр, ну такий, як я, високий, де зрізано дерево, близько 1,80 м діаметр мав. Діаметр. Ай, коли б воно впало, та 9-6-метрових кімаку було, довгочйото то було. То воно так порахувати, то в швидко, то мало десь 74-75 метрів. Ну, а тоді у літературі було написано, що саме високе дерево у нас є у Рахові, це сосна чорна. До у справочнику я не бачив сосну чорну, є сосна веймутова. У нас є таке дерева веймутові. Чого чорна? Тому що у будь-якої сосни, наприклад, пінус сильвестрис з лісової сосни, здолу чорна кора на стовбурі, а згору вже рижа така, бо там вже рижіє. А от у тої сосни, веймутової, повністю, як здолу чорна, так і згору чорна. То пінус тробус це називають. У нас це зберегли великий гіганту приблизно коло 50 штук, ще то на Магуричі. До того самі огромніші дерева. Вони із Північної Америки. І Вони одна, сюди і завезені друга. були? Да, у нас. І от ту я вам указував. А в який період завезені були? Завезені в який період? Ну, я вам повім, у 1900 якомусь році, може 902-му, то ще Австро-Венгрія. Ну, завтра Мадярище. От, да. А це росте той тис, я за ньому... Тис ягідний, так сізбаката. Ні, ту тис не росте, то в Рахівському районі. Раховський район. Да. Говорилося деколи про те, щоб тут зробити заповідник. А щоб то є люди заповідне урочище Росток, Де? так воно і є. Ага, за нього. Але тепер там зробили рівненська методика, хочуть зробити праліс. Я їм просто говорю, люди, я се тими пралісами займав. І я колись бачив те праліси дійсно, то в Рахівському районі, там є Кузівський такий масив. Ну, і там праліс, щоб зробити, то треба мінімум 300 років. Позирайте, для того, щоб робити меблі, якої самодіпшої дерево? Для меблів, но не дугласка, бо воно крихке. Я просто знав, що воно досить крихке. А от і соснові мутки, от там
то можеш робити, якщо вас те інтересують. Тому що в неї коренева система дуже велика. У нас було інне дерево, зрізали, воно практично перпендикулярно схилу. Воно під таким кутом було, на неї тони води падали, сніги, і воно утримувало. То страшенна коренева система. Бо коренева система, а в тих коренева система дуже страшна. А для огня якої найліпшої дерево? Найліпше для огня бук, напевно. Ну, Не твердой дерево. Не граб? Граб файний, звісно. То граб файний, знаєте коли? Коли хочете нарубати трісок, а не принесли сте сухостой дому, так от із граба берете, рубаєте тріски і моментально запалюють. От граб для розпалки файний. Саме найліпше температуру дає то в'яз. Є такий ульбус. Ну його мало є. В'яз, практично воно є. А для того, щоб робити музикальні інструменти, якої дерево найліпше? Саме найліпший клен, то для обічайки. А от верхня дека, яка дає, то ялиця. Піця абієс. Це ялиця піхта. Но її треба рубати в самий сильний мороз. Менше мала води у собі. І її треба на подові сушити, щоб вона нормальна була. Бо я знав уже із сорового дерева, як роблять у нас гітари. Я сам зробив одну гітару. Такий був у Туриці хлопець Федор Міцянка. Він робив гітару. І мене навчив грати на ту гітару. Красно. Він робив, я його лічно гітару від нього купив. За $50 він мені продав, а другу гітару ми з ним самі робили, нолим куски, віддільно обічайки, віддільно грифо, берно, головка. От я то позбирав і сам за літо я її практично склав. Мені казали, ти ніде не складеш ту гітару. Але я доробляв ту гітару 3 роки. Доробляв. А от ту гітару, що він продавав гітару, от козак, а то є Ольги Іванівни, і тот козак, а він йому робив гітари, а він продавав у Москву. Я навіть можу бачити, що майстром гітари навіть великі артисти брали, бо то його мінта, як говорять, він робить. І от одну гітару він собі зробив. То була гітара експериментальна. І от дека і задня обічайка він зробив не з клена, а зробив із сливки. Сливова, вона може в світі, одна сливова гітара. Я на ній грав, на ту гітарі. Дома у мене є із сливки. Інтересно. От ну, а верхня дека, ви сте знали, навіть собі не уявляєте, дочка верхньої деки, яка дає звук, тот із органа у нашому католицькій церкві. Тому що іще, ну, я пам'ятав, ще школа була, коли я прийшов сюди до школи, у 75-му році, та Володя Фекета, що ми сиділи із ним за одну парту, він йшов туди горі на католицьку церкву, ще був орган, він красненько робив. Він указував, бо він в музичній школі на акордеоні грав, там він указував, як красно грає тот орган. І от коли після того, то вже було, при Брежнєві було, зробили із католицької церкви обрядовий будинок. Там свадьби були, все. І орган розібрали. І от тот Міцянка, майстер, попросив у того, а він був великий начальник, козак в області був, каже, ти мені дай одну дошку із того органа. І він йому дав, як із піаніно, бо то як піаніно був тот орган. І він йому дав одну дошку. Та дошка має понад 200 років. І от та верхня дека, із того сливова гітара, обічайки і нижня дека із сливки, а от то та верхня дека із того органу. Я знав, що ви дуже файно знаєте історію своєї землі. Я не дуже історію знав, бо я не історик, но... Ну, то це не Ні, ну то, що мені старі розказували, і це дуже інтересував. Бо ми писали, напевно, там. Тут у вас якраз родом знаменитий, казали, почитай Фекета. Я сидів із Фекетом Володям, до речі, в 35 років професор вже мав. То дуже самий розумний був, на школі такого розумного не було. Ну, він був правнук того Фекета.
Теодора, а це Федора. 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 Ну, розкажіть, да, що за нього. Це єдиний почтар, якого так частують у світі. І це був почтарем. Тоді поштарю не було взагалі. У нас був, гарма була в нас. То ливарний цех на території теперішнього психоневроінтернату. Разу наперед вам повім, що тот Геракл, який стоїть у Ужгородському замку, він був вулятий ту. І один у Сніні Геракл, теж такий стоїть, теж вулятий ту у Ремді. Так от, це був він поштарем. Ну, таке слово, як поштар, не був кур'єр. Значить, ми просилися, старшої родички його, може, внучки, то Федоровна казала, що ніякий він не був поштарем, він просто брав із собою, пресу, може, письма носив із Варуша сюди, але він носив гроші. Із Варуша робочим привозив сюди, на ту гавру, щоб були. Але автобусу не було, броньованих машин не було, і він мусив ходити по різних путях. Через діли, то одне відскося піднімав на діл, на санаторію і спущався до Ремет. І кожен раз стежки одної не було, він разом стежками був. І от, коли ви прийдете під той пам'ятник, то ви увидите, що в нього лівої руки не є. Просто одрубана кість. Но є такі же вовці йому відгризли ту руку. А я, знаєте, біолог, я не дуже вірю, вовці не відгризають, вовці з'їдають повністю. Розумієте, не може бути. Так от я чув, слухи ходили, чув, що він від нього вкрали гроші. Він мог заспати, і від нього вкрали гроші, і йому просто на заводі, може, там був товариський суд, не знав, який був, просто одрубали руку. Таке було положено. Але був такий случай, що той чоловік, який був у той банді, що крали в нього гроші, він це сповідав у попа Яного. І він повів, що я мав такий гріх, я вкрав від чоловіка гроші, а йому одрубали руку. І от тот пуп, який його сповідав, прийшов сюди, до Гамри тої, і розказав того, що ви чоловіка наказали несправедливо, і от вони із-за того зробили йому тот пам'ятник. Тут ще така історія була, що він утопився, коли спасав пошту. То розказують усі екскурсоводи, як він погиб, яка була його смерть. Ніч, напився води, красно захворів, воспалення легких і вмер. І то та історія, що він спасав пошту, це теж удумано. Я не знав, може і спасав, я то не знав, але знав, що він умер від воспалення легких. Ну, не є такої єдної історії про Федора Фекету. Не є, так? Була єдна якась більш така має тверда. Є пару легенд, так? З версіями. Ну, легенда, обов'язково людина легенда має легенди, 100%. То дехто прибрехав, може дещо прикрасив, то такий жанр такий. У вас і церква твоя така своєрідна, я знав, що ви за неї много знаєте. Розкажіть дещо за вашу церкву. Ну, коли ми підемо до церкви, то ви увидите 16-16. Церква побудована в 1616 році. Но тоді із каменя не робили церкву. То була дерев'яна церква. І от приблизно 150 років назад, це в 1800 якомусь, а я просився історії, може навіть в 1700 якомусь році, вона була перебудована на кам'яну церкву. Тот Федор Фекета, вже тот барельєф був на дерев'яній церкві. Його завадили. А от коли почали будувати нову церкву, то щоб люди ходили до церкви, щоб не ходили до деякого другого села, будувалася церква в церкві. Дерев'яна була здолу, а згору мурувалася камінна. І от коли побудувалася камінна, то ту внутрішню дерев'яну розібрали. От зато 1616 рік. Ну, ви кажете, 16-16. Ну, я знав, що
у старих церквах позначали кириличними буквами. Там, наприклад, АЗ означало там єдиницю, букви, по-моєму, нич, веде означало. Ні, ну то надпись була вже теперішня. А надпись зробили, бо Конечно. латиністу не писали, там, наприклад. Може, на старій церкві і було так написано, а тут тепер то вже на кам'яній церкві, вже по-нашому 16 написано. То не означає, що то та кам'яна церква була. Ні, це просто таке уточнення. А ще одно й було, я дітей приводив і кажу, то анекдотично вийшло. Об'ясняв їм, що от у нас, то тепер православна церква, а колись була греко-католицька. Ну, а один чоловік каже, ні, то була все православна церква. То я так краснувся, засміяв, кажу, слухайте, кажу, як то ви на православну церкву завадили греко-католицький хрест? А він це побзирав, то кажу, який? Та кажу, ай, кожна церква має свої хрести. Слухайте голосну русину Подкарпаття. Я знаю, що ви ще і творчий чоловік. Ви пишете співанки, ви придумуєте невеличкі такі новели, розкази. То не я придумував, то другий придумував, я знав записати, кінь не забуду. Ну, як до вас приходить та муза, котра заставлять вас творити? У мене є внучка, от вона придумує саме найбільше. Вона такої живої, парадна дівчинка красно. Вона вже тепер у 5 клас перейшла. А вона все і зо мною була. Ми із нею дуже багато і пісень записали, є в Ютубі. Так, пісня про математику. Ну, коли ще в школі робив, то мені легше було знайти дітей. А тепер досить тяжко, вони вже не хочуть зросліти. Та я спеціально мав рубрику «Од Ньюта». Знав, анекдоти, наприклад. Я вам розкажу один епізод. Була у нас дівчинка у селові, говорила по-нашому, пішла в Варош, а одна бабка із нашого села зайняла очередь і 3 рази стояла за 2 хлібами по 16 копійок. Бо тоді не було, комбікорму не було, а йшли в Варош, щоб брали хліб, ставали в очередь, щоб принести в зайді дому, щоб пацятам, бо не було, давалися в руки по 2 хліба. І то та дівчинка, вона, «Етой бабці не давайте». Вона вже 3 рази, вона пацятам скармлює. Людина, яка прийшла із села, і так вона забила, що то її, якась, може, і тютка, але вона не спознала. А я так стову кажу, Марю, ти, кажу, ти знаєш, що то із Турції. А ти, кажу, вийшла, кажу, у Варош замуж, і так ось перейшла на руську мову, що ти велика дуже пані. Та чому не повіж, що ти Серохманію з тої самої Турції, яка то та баба, та то, кажу, твоя тютка. Ну, то тася заткала і все. Так от хочу побажати читачам, нігдеся не будьте говорити ту мову, яку вас навчили отець і мати. Говоріть собі і ні на кого не позирайте. А що би сте повіли слухачам РМФМ? Це фактично люди з многих держав, які люблять і частують русинську бесіду, слухаючи наше радіо. Що би сте їм повіли? Я би їм повів так. Я ще коли вчив у Луцьку, ми 5 нас було із Закарпаття. Другого світу ми виставали. І ми виходили на коридор, красно говорили по-своєму. І на нас савшитки позирали, і ми переходили на українську мову. А люди приходили, от нам каже, ні, ми вас, каже, розуміємо. Ви говоріть по-своєму, ми просто зачаровані, яка то парадна ваша та мова, яку ви говорите. Ай, для них то була екзотика, вони хотіли слухати нас. І ми тоді себе зауважали. Ну, так, що будьте добрі, цінуйте себе, цінуйте свою мову, бо коли ви себе самі не поцінуєте, ніхто вас цінувати не буде. А наша мова найкраща, найкраща, для мене, наприклад, найкраща. Я себе не ганьблю говорити по-своєму.
І нігде це не ганьбив. Як мій отець повів, що ти це вкришуєш дітва, прийшов одразу на другу перейшов, каже. Тебе хто вчив, каже, по тому говорити. Та як я тебе вчив, так і говорить. Володимир Іванович, я вам дуже красно дякую. Історія ваша дуже інтересна, і ваш примір – це примір для многих. Тому що чистувати своє, любити своє – це є приміром для всіх. Дякую вам красно. Ну, я дякую, що ви прийшли, не позвишувалися, не записали. Пісня називається «У гаю під вербою», посвячується моєму ученикові, Мешку Валентину, посмертно. Голосу Русину Подкарпаття.